Щороку завдяки вакцинації вдається запобігти приблизно 2,5 мільйонам смертей по всьому світу. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Втім, у світі все ще налічується більше 20 мільйонів невакцинованих або недостатньо вакцинованих дітей. Чому навколо імунізації так багато міфів і в чому принцип дії вакцини? Як працює імунна система організму? Це інфекції чи бактерії, з якими вперше зустрічається організм. Йому потрібно кілька днів, аби виробити антитіла і подолати інфекцію. Після вдалої боротьби із хворобою, імунна система запам'ятовує всі інструменти, які використала. Організм зберігає певну кількість Т-лімфоцитів, які ще називають клітинами пам'яті, які швидко приходять на допомогу під час повторної зустрічі з інфекцією. Коли в тілі з'являються знайомі антигени, ці клітини пам'яті кличуть на допомогу Б-лімфоцити, які виробляють антитіла, необхідні для знищення загрози. Антитіла або імуноглобуліни, або протитіла – білкові сполуки, які організм виробляє у відповідь на антигени, чужорідні речовини, що потрапляють до крові, лімфи або тканин організму. В чому полягає робота вакцини? Вакцина змушує організм повірити, що він бореться із новою для нього хворобою. Щеплення моделює появу інфекції, при цьому не викликає хворобу, а стимулює вироблення антитіл до патогенів. Варто пам'ятати, що під час дії цього патогену організм людини вразливий до справжніх вірусів та інфекцій, бо він вже спрямував свої сили на протидію хворобі. Після псевдоінфекції в організмі лишається запас клітин пам'яті, котрі пам'ятають, як можна побороти хворобу. Підвищення температури, виникнення набряку, почервоніння на місці ін'єкції, нормальні реакції організму на вакцинацію. Це здебільшого триває протягом 1-2 днів. За приблизно 200 років існування вакцин ця процедура й досі викликає чимало страху та спричиняє появу міфів. Один із найбільш поширених міфів про щеплення – вакцини можуть викликати розлад аутичного спектру у дітей. Десятки наукових досліджень спростовують такий зв'язок. Нещодавно опублікували чергові дані масштабного дослідження в Данії, в якому взяли участь понад 657 тисяч дітей. Вакцинація проти кору, паротиту та краснухи не підвищує ризик аутизму. Навпаки, щеплені діти мали на 7% нижчу ймовірність розвитку аутизму, ніж невакциновані. Інша вигадка – вакцини перевантажують імунітет людини. Але інфекції у вакцинах настільки ослаблені, що навіть якщо одночасно ввести вакцини проти 10 інфекційних захворювань, задіюється лише 0,1% імунної системи. А от природне інфікування певними вірусами, яке пропагують антивакцинатори, може всерйоз підірвати імунну систему. При інфекційному захворюванні навантаження на імунітет у кілька сот разів вище, ніж при вакцинації, кажуть у Всесвітній організації охорони здоров'я.